20.30 на студійному годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Сергій Барашевський. Далі розповімо про найголовніші події середи 21 серпня, зокрема про таке. Власники квартир у будинку на вулиці Величковського вимагають у забудовника здати їхній будинок в експлуатацію. Він будинок не здає, нічого там не робить. Кран єлі-єлі ми добилися, щоб нам баштовий кран зняли, тому що там вже люди проживають з маленькими дітьми. У місті триває ремонт вулиць. Коли їх відкриють для проїзду? Скільки вам треба з кінця в кінець зараз доїхати? Майже 2 години. У мистецькому центрі «Супутник» відбулась презентація проекту «Sound ID». Іноді там чуєш, як бабця якась з Львівської області там наспівує якихось пісень, а потім каже, то люди кажуть, що я остання, знаєте? І ти вже розумієш, що також мурашки по кожі, бо її вже немає дійсно. Близько 30 людей о 9 годині ранку зібралися сьогодні під стінами ратуші. Усі вони придбали квартири у будинку на вулиці Величковського, 61. Люди вимагали здачі будинку в експлуатацію. Забудовник, приватне акціонерне товариство «Ірокс», за словами мешканців, мав здати будинок в експлуатацію ще у 2016 році. Тему продовжить Катерина Садловська. Будинку на вулиці Величковського, 61, 219 квартир. Частина з них уже заселена. Лілія Гук, власниця однокімнатної квартири, каже, забудовник компанії «Ірокс» мала здати будинок у експлуатацію 3 роки тому. Ми оплатили повністю 100% вартість квартири. Він будинок не здає, нічого там не робить. Кран єлі-єлі ми добилися, щоб нам баштовий кран зняли, тому що там вже люди проживають з маленькими дітьми. Ми зібралися сьогодні під міською радою для того, щоб вияснити питання на рахунок нашої будови, що нам підключили газ. Хочемо, щоб забудовник нам здав чимось коштовніший будинок. За адресою, яка вказана на сайті підприємства, керівництва ми не застали, а двері приймальні замкнені. Журналісти новин телефонували у компанію «Ірокс». Ось що нам відповів юрист фірми Володимир Марковський. Зараз в мене робочий день і я маю трошки роботи. Якщо можна, ну хіба після робочого часу. Я нічого говорити не буду. Кажу, я зараз на роботі, я маю роботу. Близько 10-ї години люди перейшли із пікетом з-під входу до ратуші у центр надання адміністративних послуг. Я, наприклад, зимувала зиму без газу, при світлі 3 гривні. І він декілька раз зимою виключав світло. А мали сплачувати 1 гривню 68. На цей будинок, наскільки нам відомо, є дозвільний документ, старий, зареєстрований ще до 2011 року. І є розрахунок класу наслідків на цей об'єкт будівництва, який ще у 2016 році подавав «Ірокс» до інспекції держбудконтролю в місті Львові. Згідно цього розрахунку, цей об'єкт належить до 5-ї категорії складності. Відповідно до зараз теперішнього законодавства, це клас наслідків СС3. А це, за словами Святослава Кіндратєва, означає, що міська рада не має права контролю такого будівництва. По даному об'єкту і проведення перевірок, і прийняття в експлуатацію, і притягнення до відповідальності винних осіб у разі винних порушень має повноваження тільки ДБІ України. Як повідомив мешканець будинку Олександр Грушка, у Державну архітектурно-будівельну інспекцію вони ще не зверталися. Катерина Садловська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. У Львові Державне бюро розслідувань разом із Службою безпеки України сьогодні провели обшуки в офісах Укртрансбезпеки Львівщини. Також обшуки провели за домашніми адресами працівників цього відомства. За словами заступника начальника слідчого відділу територіального управління ДБР у Львові Максима Смілевського, слідчі з'ясували, що в Укртрансбезпеці налагодили корупційну схему видачі дозволів на виконання міжнародних вантажних перевезень. Зараз слідчі дії тривають, відкрити кримінальне провадження. Укртрансбезпека – це орган, який видає дозвіл на перевезення вантажів за кордон. Служба також має повноваження перевіряти належне використання цих дозволів. Виявлено документацію, чорнові записи, номерні бланки, печатки, дозвільні документи, грошові кошти та інші речові докази, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Кваліфікація, попередня кваліфікація кримінального провадження – це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службової особи.
Працівникам міського комунального підприємства «Муніципальна варта» затримали зарплату за липень та серпень. Про це кореспондентам Суспільного повідомив працівник підприємства Артур Манжос. Сьогодні, за його словами, близько 30 працівників підприємства «Муніципальна варта» зустрілись із заступником міського голови з питань безпеки міста Сергієм Бабаком. Зараз на екрані ви бачите, як це відбувалось. За словами Сергія Бабака, затримка із зарплатнею виникла із вини попереднього керівника муніципальної варти, який сьогодні працює останній день. Заборгованість почнуть виплачувати вже упродовж найближчих днів. За червень і за травень ми отримали зарплату в кінці липня. Після того сказалося, що проблем вже немає, зарплати будуть надходити так, як потрібно. Знову ж таки, ми отримали 20 липня аванс за липень. Відповідно, місяць липень закінчився, ми мали приблизно до 10 серпня отримати зарплати повні за липень. Сьогодні 21 число, тих зарплат ніхто не бачив, їх немає. За серпень авансу ще не було. Гроші виділені, сьогодні вже підуть, перший транш буде погашено борги за червень. Найближчі дні буде проплачений аванс за серпень. І гроші на найближчі 3-4 місяці у нас вже є, передбачені бюджетом, і на свій час будуть виплачуватися. У Львові о пів на 10-ту годину ранку четверо людей і собака застрягли у ліфті. Там вони провели понад 6 годин. Цей випадок стався у новобудові на вулиці Кульпарківській, 64. За словами мешканки будинку Марії Процюк, у домі зникло світло і не було генератора. У мене в ліфті чоловік і собака. Як ви там опинились? Чому їхали? Куди? Чоловік вийшов вигуляти собаку зранку. Вона в 9-й годині і повертався назад. І от так застряг в ліфті, і вже 7-му годину ми його не можемо витягнути. З собакою, собаці там вже погано, там жінка теж, який погано, бо в неї цукровий діабет. Там взагалі люди практично без води, без їди, тому що там немає куди в туалет сходити. Визволили людей і собаку із ліфта о 16:20, коли в будинку відновили електропостачання. У Львові на частині вулиць Сахарова, Князя Романа та Лисенка триває ремонт. Дві ділянки вулиць Князя Романа і Лисенка обіцяють відкрити для руху транспорту у п'ятницю, а в День Незалежності мають відкрити вулицю Сахарова. На яких ще вулицях тривають ремонти та коли їх завершать? Дивіться далі у сюжеті. Вулицю Сахарова почали ремонтувати сьогодні на ділянці від вулиці Нечуя Левицького до вулиці Горбачевського. Через це маршрутки об'їжджають перекриту ділянку вулицями Горбачевського та Чупринки. Скільки змінився ваш графік сьогодні? Скільки ви стоїте? Годину час. Скільки вам треба з кінця в кінець зараз їхати? Майже 2 години. Ми тут годину тільки стоїмо. Через перекриту вулицю утворився затор завдовжки понад кілометр. Ребята, скільки ви долаєте той відрізок? Де починається затор? Десь кілометр в цю сторону вже. І скільки ви проїхали той кілометр? Хвилин 20. Той, хто придумав перекрити Сахарова, не їздив по Шевченка. Він не бачив, які там рельси. Тому що Сахарова, ще була найгірша вулиця. Для проїзду транспорту вулицю Сахарова обіцяють відкрити до вечора 24 серпня. Вулицю Князя Романа на ділянці від вулиці Нежинківського до вулиці Шухевича відкриють на день раніше – 23 серпня. Того ж дня мають відкрити для руху транспорту вулицю Лисенка. Тут, на ділянці від вулиці Виниченка до Гуцульської, проводять ямковий ремонт та укладають бруківку. Там, де вона повилітала, довозиться бруківка і забивається бруківка на піщано-цементні суміші. До того вона була забита на відсіві. Буде проводитися загальна сплошна цілої дороги, заливка піщано-цементною сумішю з міксера рідкою. Буде проводитися заливка, ну і заливка повинна вистоятися. Значить, в п'ятницю, десь після обіда, під кінець робочого дня, ми відкриємо дорогу. Цього року запланований ремонт ще кількох вулиць Львова. Зараз у нас відбувається тендер по вулиці Курмановича. Ми так само плануємо в першій декаді вересня приступити до виконання робіт. По районних адміністраціях ще заплановано поточним ремонтом виконати роботи по вулиці Героїв УПА і Пасічного, якщо я не помиляюся. Оксана Цихоля, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
У будинку офіцерів, що на вулиці Театральній, до Дня прапора відкрили виставку прапорів. Про це розповів завідувач воєнно-історичного музею будинку офіцерів Сергій Паліса. За його словами, на виставці представлено 20 стягів. Серед них прапори із зони проведення операції об'єднаних сил, стяги військових бойових частин та прапор із Революції Гідності. Більше дивіться далі у сюжеті. Пост «Глаза». Самий крайній пост на позиції «Зеніт» саме ближче знаходився до Донецького аеропорту «Литовище». І мій позивний «Кабан» – «Пустометр». Це Андрій Сримов. Він був на сході у 2015 році під час 7-ї ротації зведеного загону повітряних сил «Дика качка». Цей загін був розташований між Донецьким аеропортом і Авдіївкою. Чоловік розповідає про пам'ятний прапор їхньої ротації. Ну, це вже прапор, він якби пам'ятний був. Це ми вже писали по закінченню ротації, щоб пам'ятати хлопців, які з нами були, пости були написані. От Вінниця, Конкорд, Піраміда, Черкаси – це все були пости. Підписували цей прапор під час обстрілів, згадує Володимир Мікульський. Пост від поста знаходився кожен на відстані 400-500 метрів один від одного. Тобто не було так, що ми один одного бачили і оберігали лінію. Вибирали так дорогу спеціально, щоб іти через той пост, на якому ще не підписали. І йшли дальню дорогу так, щоб в штабі по дорозі підписати. По дорозі могло всякі застати, або перестрілка, або мінометний обстріл. Свій прапор передав у музей капелан Андрій Дуда. Цей стяг йому подарували військові у 2015 році. На ньому підписався і його брат. Дорогому брату Андрію від брата Романа, в нього псевдо був Падре, 122-й ОДШБ, видаве слово Україні. Це перша моя ротація, 15-й рік, вересень місяць. Це Біловодський район, Первомайський, і це на завершення ротації. Це командир цієї 3-ї батальйонно-тактичної групи Дмитро Братішко подарував мені цей прапор, підписали його. Довга історія підписів по всій лінії розмежування, по всій лінії фронту з різних бригад, але в основному тут є всі командири 80-ки. Коли ти його бачиш, як він майорить, серце кожного українця, кожного того хлопця, який дивиться, піднімає свої очі на цей стяг, вона сповнюється патріотизму, гідності і любові до своєї батьківщини. Завідувач воєнно-історичного музею будинку офіцерів Сергій Паліса розповідає, що центральним на цій виставці є прапор, який був на Майдані під час Революції Гідності. Також на виставці представлені бойові прапори, демонстраційні, які вішали на бойову техніку та блокпостах, і пам'ятні прапори. Тут така велика кількість державних прапорів синьо-голубих з написом безпосередніх захисників вітчизни. І з Луганського аеропорту, і з Донецького. І ви бачите підрозділ ПВК «Захід», «Дика качка» і добровольчих батальйонів «Дніпро-1». Виставка в будинку офіцерів, що на Театральній, триватиме до 27 серпня. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. Сьогодні о 17-й годині у мистецькому центрі «Супутник», що на Левандівці, відбулась презентація проекту «Sound ID». Куратори проекту займаються збереженням аудіо- та відеозаписів українського фольклору. Мета проекту – це створення онлайн-архіву, який було зібрано у 70-х-90-х роках минулого століття на території України, Польщі та Росії. Він складається із аудіо- та відеозаписів, які збирав фольклорист Володимир Пержило. Його валізу з архівними бабінами та касетами після смерті син привіз у музичну школу Біберки. Там її і знайшли координатори проекту. Такі чемодани, та не все. Ця валіза – це не все, що є. Погризли миші блокнотик. Тут і записи, і пісні, і тексти. Валізка сама нас знайшла вчасно. Я тоді була викладачем в Академії культурного лідера в одній програмі. І один зі студентів, Іван Кирчаківський з Біберки, на одному із моделів сказав, що до нього потрапила така валіза. І він не знав, що з нею робити. І от ми стали думати, що робити, і зразу вирішили, що її потрібно оцифрувати. 91-й рік, наприклад, це він у Астраханській, у Волгоградській області знімав. У валізі знайшлися записи. Це записи, які Володимир Пержило робив, ну як, польові записи, так, фольклорні польові записи, які він робив у Польщі, в Україні, у різних областях та у Росії. Перше, що треба, потребує негайного якогось порятунку, це саме магнітні плівки, які з кожною хвилиною втрачають свою таку якість, і треба їх оцифровувати, щоб збереглися.
зберегти ці записи? Треба знайти на сайт, який називається soundid.com.ua. І на ньому є архів, і в ньому є фільтри. Можна вибрати те, що цікаво, наприклад, тільки ВХС або бобіни, або касети аудіо. Іноді там чуєш, як бабця якась з Львівської області там наспівує якихось пісень, а потім каже: «То люди кажуть, що я остання, знаєте?» І ти вже розумієш, що також мурашки по кожі, бо її вже немає, дійсно. Коли запрошуєш митців на якусь нову роботу, але і ще й малий проміжок часу, це експеримент. І це дійсно завжди не знаєш, що буде, але ми сподівалися, і наші сподівання виправдалися. Катерина відповідає за звук, а Нікіта за відео і за графіку. Для нас часто те, що зберігається у нас вдома, те, чим займались наші бабусі і батьки, це все знецінюється. Ми не бачимо в цьому історичну чи культурну цінність. Це не тільки аудіозаписи, це, до прикладу, може бути особливий вид вишивки, візерунки і мереживо. І такі валізки і альбоми йдуть в нікуди. Іванка Дусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Зустрінемось із вами завтра о 7:30 ранку. Бажаю вам гарного вечора.